експерт КР цілком не таємно. Сьогодні говоримо про проблеми освіти і, зокрема, про те, скільки коштує середня освіта нашим батькам. Ми сьогодні поспілкуємося з громадським активістом у сфері освіти Віталієм Шульгою. Здравствуйте, Віталій. Доброго дня. Для того, щоб наші глядачі розуміли компетенцію вашу, скажіть, будь ласка, директором якої школи і в яких роках ви були? З 2004 по 2012 рік я працював директором Золонопільської неповної середньої загальноосвітньої школи в Криворізькому районі Дніпропетровщини нашої. Угу. Тобто в сумі скільки років? 8 років директорства. Скільки отримує грошей директор школи? Мабуть, десь порядка 3-4 тисяч, деякі 5, в залежності від того, яка ще додаткова нагрузка на людину. Це залежить від того, яка ще додаткова навантаження директора. Ну і класність. Відповідно до тарифікаційної сітки, директор має 13 розряд, 14 розряд, в залежності від того, як він займає. 3-4 тисяч гривень, правильно? Це мінімум. 3-4 до 5 десь так приблизно. Чи відрізняється зарплата сільського вчителя, директора сільської школи, і зарплата міського директора? Ні, мабуть, це таки не відрізняється. Знову ж таки, все залежить від додаткових годин, які він читає. І там перевірка зошитів, все інше таким чином. Ще. Ну, не будемо приховувати, що одним із основних імпульсів для нашої розмови стало інтерв'ю, яке кілька днів тому давала начальник управління освіти міського конкому Наталія Касимова. Отже, там було озвучено, в цьому інтерв'ю було озвучено багато таких фінансових нюансів, і в тому числі і законодавчих, пов'язаних з фінансами. Головне питання, яке залишилося, чи мають і які саме законодавчі основи ці вимоги, які вчителі і директори висувають до батьків щодо оплати фонд школи і фонд класу? Яким законодавчим актом регулюються ці прохання, вимоги? По-різному. Давайте спочатку почнемо. Справа в тому, що ми розуміємо прекрасно, при нинішніх умовах існування школи, особливо в нашому регіоні, Криворізький регіон, там Дніпропетровщина, інші деякі східні області і центральні, у нас без додаткових коштів залучення батьків ми не можемо, по суті, нормально існувати. Чому? Чому? Тому що законодавчо передбачено, близько 10% від бюджету на школу, яку закладається, повинно ще закладатися відповідно до чину законодавства, закладається ще бюджет розвитку. На жаль, в нашому регіоні чомусь ця сума, чомусь взагалі, уже скільки років, взагалі про неї розмови не йдеться. Я знаю, що в деяких регіонах нашої держави є такі райони, які закладають дані кошти, вибивають відповідно до чину законодавства, відповідно до певних статей розходів. І тоді, по суті, школа може існувати і без додаткових коштів, які залучаються від батьків. Тобто ви ведете до того, що в Дніпропетровській області, зокрема, і в Кривому Розі, і ще конкретніше, є законодавчі якісь основи для того, щоб з батьків збирали гроші? З батьків, щоб збирати гроші, є певна структура і форми, і методи збагачення. Ну, по-перше, ми будемо говорити про те, що якщо батьки здають гроші, то відповідно до чинного законодавства повинна бути створена якась громадська організація, яка буде збирати дані кошти. Батьки про це знають? Батькам про це вчителі, директори, завучі говорять? Ну, я знаю, що в Кривому Розі створені такі громадські організації, але вони створені на базі районів. Для того, щоб і потім цільовими коштами якби переводять на, якщо хто хоче, може таким чином переводити на райони. Це було рік-два назад, я не знаю, як зараз ця ситуація відносно. Але знову ж таки, проблема в тому, що при створенні громадських організацій треба певні кошти на утримання штату, який буде працювати по обслуговуванню даного об'єкту. Тому що громадська організація, все одно треба якісь додаткові витрати. І плюс ще, ви ж розумієте, що потім з цих коштів, які лежать на казначействі, держказначейство контролює ці питання, що це при відділах освіти, тоді витягнути ці кошти терміново не виявляється можливим. Тому що, наприклад, якась проблема в школі терміново треба вирішити, і директор школи просто фізично не зможе за 1-2-3 години це все питання вирішити. Для цього треба піднімати певні структури, там накази писати. Це досить таки складно. І питання в тому, що треба, щоб ці щоб громадська організація була пришкольна. Тобто ви як директор колись там свого часу все-таки виступаєте за те, щоб кошти були готівкові і вони були оперативно, ними можна було скористатися? Можливо, і так. Є можливості, от на сьогоднішній момент, є можливості іншого вирішення питання. Створення благодійних фондів або ж створення громадських організацій, знову ж таки, на засадах пришкільних. Тому що в районі у нас, але знову ж, яким чином це все буде відбуватися, це треба, зараз відпрацьовується, до речі, в Кривому Розі це питання, і є ініціативна група, яка дуже серйозно цим питанням займається, вивчає досвід держави,
країни, тому що ми розуміємо, що іноді треба кошти вливати в освіту. Хоча моє бачення, що держава може повністю забезпечити існування школи, навіть без великих вливань батьківських коштів. Як батьки можуть вплинути на цю ситуацію? От, скажімо, Наталія Касимова, сидячи тут у студії, вона категорично заявила про те, що якщо батькам вчителі або директор просить, каже, що треба здати кошти на те чи на щось інше, вони мають прийти до неї, повідомити, і такого директора або вчителя буде звільнено. Тому що, власне, заборонено збирати гроші. Однозначно вимагати з батьків збори коштів категорично заборонені. Відповідно, що батьки можуть робити в цій ситуації, як прийти до Наталії Касимової? Я був колись на навчанні в обласному інституті після дипломності, нам бухгалтери розповідали, як правильно це все робити. Це все робиться яким чином? Батьківські збори, рішення батьківських зборів, всі батьки до одного підписуються. Якщо який батько не підписався на батьківських зборах, що він готовий здавати дані кошти, то його і не мають права потребувати. Або це на батьківських зборах проговорюється, і всі батьки повинні бути свідомо зробити підпис про те, що вони згодні здавати ці кошти. А потім звіт відповідний повинен бути. Знову ж таки, батьки вчителі і дирекція школи не має права взагалі касатися цих коштів. Відповідно до чинного законодавства, якщо в сейфі директора, наприклад, лежить якась сума грошей, це категорично заборонено. Тобто це категорична ситуація, яка тягне за собою головну відповідальність. Навіть якщо це гроші його власне? Навіть якщо особисті гроші, він не має права зберігати в сейфі. Скажіть, будь ласка, які фінансові обов'язки і права має директор школи? Якщо говорити про нинішній стан, то директор школи хоч і юридична особа, але права розпорядження коштів у нас в Кривому Розі фактично цього немає. Зрозуміло, і стоїть питання про те, щоб наші школи якби відокремились від централізованої бухгалтерії, але знову ж таки ви розумієте, що це тягне за собою певні колізії, тому що, я відверто кажу, не всі директори хочуть відійти від централізованої бухгалтерії. Причина некомпетентність фінансова певна, потім перевірки і так далі, тому подібне. І це, в принципі, дуже тоді плачевно складається враження. Директору буде дуже складно працювати, скажімо так. І вони бояться перевірок відповідних, тому це дуже складно. В інтернеті часто говорять про те, що насправді директор може добитися виділення коштів для своєї школи. І саме в тому випадку, якщо він знає, яким чином це робити, знає всі ці підходи, правильно заповнює і дуже часто заповнює заявки, яких можна заповнювати багато. І, відповідно, можна взагалі уникнути збирання коштів. Чи це насправді так і є, чи це фантазії батьків? Ні, я кажу, що є законодавча база, бюджет розвитку. Бюджет розвитку, тобто статті розвитку освіти. Тобто це кошти, які виділяються на ремонти, на поточні ремонти, відповідно до чинного законодавства, близько 10% повинні держава закладати на кожний освітній заклад. Уявіть собі, Наталія Олександрівна вам чітко говорила, від 3 до 5 тисяч десь утримання. Тобто уявіть, навіть якщо це 2 мільйони гривень школа обходиться, то це близько 200 тисяч на рік дати школі на те, щоб на утримання, на поточні ремонти. Це достатньо величезні кошти. Навіть якщо це буде 2-3% закладено, це, в принципі, директор може працювати далі. Але ж, на жаль, у наші директори, так склалося, що в основному це жінки. В основному це жінки-педагоги. І сьогодні стоїть питання в державі, коли директор повинен стати не вчитель, а менеджер. Людина, яка повинна керувати цією школою, не обов'язково повинна мати фахову освіту. Людина повинна працювати як менеджер, в першу чергу, а в нього є заступники, які повинні займатися вже освітянськими питаннями. Чи може школу або там деякі процеси в школі фінансувати бізнес? Малий, середній, великий, немає значення. Чи є у вас практика співпраці з підприємствами? Дуже гарне питання, тому що я уважно слухав Наталію Олександрівну, яка говорила, що ми хочемо, щоб бізнесмени працювали, але, на жаль, вони не приходять. На сьогодні в Україні дієва система залучення спонсорських або меценатських коштів в соціальній сфері. Вона достатньо гарна, достатньо велика, але якраз використовується ця база, якраз, я гадаю, не в повній мірі, якій вона повинна використовуватися. На сьогоднішній момент 4% від дохідної частини, від налогового внеску підприємця
прошлого року, він має право вкласти в соціальні проекти нинішнього року. Тобто 4% соціальні проекти на цей рік, тобто від того налогу, який він заплатив в прошлому році. Таким чином, він і ці кошти йому зараховуються в податок нинішнього року. Тобто бізнесмен аж нічого не втрачає. Тобто це можна говорити, що податкова пільга створена? Це податкова пільга, відповідно, яка залучує меценатство в нашій країні. Вона існує, вона працює. Чому тоді Але так працює не говорять? Вона цікаво. Вона цікаво працює, тому що вона працює, знову ж таки, на бізнес. І на імена. Ви ж розумієте, що створюються відповідні фонди. І ці фонди просто акумулюють дані гроші, а потім використовують на свій розсуд. Якби це було б відповідно до чинного законодавства, і кожен би б спонсор, той же самий КМК або ще хто-небудь, взяв би собі якусь 2-3 школи і просто цільовими коштами перекривав би дане питання, я думаю, що багато б проблем би вирішено було б. Наскільки реалістичні такі сценарії? Чи може найближчим часом він реалізуватися, щоб одне підприємство взяло 1, 2, 3, скільки там може воно отримати шкіл, і шефством зайнялося над певними школами? Відверто, якщо добра воля підприємства, це елементарно робиться. Якщо б це була добра воля підприємства. Але хтось має підприємство до цього підштовхнути, хто саме? Так, це управління освіти? Я думаю, це міська влада. Міська влада може зібрати підприємців і сказати, шановні, давайте ви вкладали ці 4% в фонди інші, а чому вам не взяти собі на утримання? Ну, розумієте, великі підприємства, як, наприклад, КМК, вони взагалі от понад мільярд податку платять, то розумієте, що там близько 50 мільйонів на рік вони тільки мають право на соціальні проекти викладати. І це їм не буде нічого бажати. Вони роблять соціальні проекти. Я ж не кажу, що всі 50 вони там вкладають, я думаю, мені такі, я знаю, що вони вкладають більше в профсоюзи свої, тобто на утримання таборів. Тобто, але це знову ж таки можна акумулювати там 2, 3, 4 мільйони. Я думаю, що не такі великі кошти було б для КМК, і ім'я КМК було б співзвучне в інших школах. Скажіть, будь ласка, як ви, як директор з своїм досвідом, ставитеся до ситуації, коли управління освіти карає, скажімо, завідуючу садочком? От недавно була ситуація, коли завідуючу садочком звільнили за те, що вона просила гроші на спил дерева аварійного. Карають от саме таким способом, звільненням. Наскільки це адекватне покарання? Добре, гарне також питання. Справа в тому, що у нас в освіті існує певна кругова порука, як в медицині, так і в освіті. І питання заключається в тому, що коли вчитель не зміг спрацювати з батьками, і батьки пішли в управління освіти і пожалілися, що така проблема в нас є, то чомусь це вважається, що недопрацював вчитель. І тому все, каральна вся система спадає на вчителя. Мені відомі неодноразові факти, цікаві дуже. У мене є знайомі завгоспи, директори шкіл, з деякими спілкуюсь, одна завгосп мені говорить, підійшла матуся, перейшла, каже, у вас тут аварійне дерево, я вам допоможу, поїду в виконком і попрошу, щоб це дерево спиляли. Виявляється, вона каже, не їдьте, бо все одно ми будемо пиляти. Їде ця матуся виконком, так, ми це все зробимо. Тільки вона виїжджає з виконкому, дзвінок в цю школу, я не буду казати, яку, тому що, розумієте, та школа потім же ж її отримає. Той же директор, якщо ця інформація виходить, він же ж потім і буде винен, тому що інформація повинна бути закрита. Розумієте? І дзвінок в школу, школа шукає кошти, школа шукає бізнесменів, які, в принципі, як можна дешевше, прийдуть і спиляють дане дерево. Виконком навіть не питав, де ви будете брати. Вони просто підняли трубку і сказали, чому у вас аварійне дерево на території школи. Спиляти. Все. Дивіться, оця атмосфера страху, яку ви описуєте, яку ми бачимо в усіх публікаціях і в соцмережах, і в засобах масової інформації, чи має, на ваш погляд, вона перспективи в якомусь осяжному майбутньому змінитися? Тому що насправді зараз все виглядає так, директори і вчителі бояться, вчителі, батьки в свою чергу бояться, щоб не відігралися на їхніх дітях круговий страх, і от в цій атмосфері ростуть діти, які в свою чергу теж починають боятися. Як позбутися оцього от страху? Ну, я не думаю, що це такий круговий страх. Це більше схоже на те, що кругова порука. От розумієте, от навіть коли от Наталя Олександрівна, я розумію все, от вона говорила, немає звернень відповідно до того, що діти їздять на ті ж махалки. Розумієте, ніхто ж не буде, ну, от в першу чергу, розумієте, коли ми беремо тих дітей і веземо на ті махалки, то ми в першу чергу повинні як вирішити? Питання з батьками. Батьки, ви
погоджуєте, що ваші діти поїдуть. Батьки розуміють, що це краще буде для них, коли воно буде спокійно, і тихо і мирно. І якщо вони поважають вчителя, то вони не будуть просто їхати до Наталії Олександровича чи ще до когось. Просто із-за поваги до вчителя. Хоча їм, повірте, не подобається. Ну, ви подивіться, ну, 2-3 тисячі людей, які слідкували за цим дійством, і скільки там тисяч було задіяно тих людей, які навколо цих 2-3 тисяч танцювали. Вибачте, ну, мені кажеться, це вже перегиби дуже. Ну, крім того, діти падали непритомніли там, і хто несе відповідальність за це? Хто, до речі, несе відповідальність за те, що з дитиною щось станеться? Вчитель. Тоді, коли, ну, під час навчального процесу, зрозуміло, це вчитель. І там також вчитель. На нього покладається вся відповідальність, наказ він проведений як людина, яка буде відповідати життя і здоров'я, збереження життя і здоров'я під час проведення даного свята. І на нього просто покладають відповідальність, на нього покладають кількість дітей, він привозить, він сам відвозить. Ніхто ж не слідкує за тим, скільки коштів витратили батьки на те, щоб діти приїхали, на це ж ніхто не звертає увагу. Ви є головою громадської організації Асоціації педагогів християн Дніпропетровської області. І відповідно, уже з назви цієї організації зрозуміло, що ви відстоюєте позицію, що такі при церквах можна засновувати школи, і це позитивно. Але ви в курсі, напевно, так, що це вступає в пряму протилежність з записаним в Конституції. Так. Наталія Олександровна чітко дала відповідь, певні питання мені сподобались, як вона правильно відповідала в деяких питаннях. Але зрозумійте, сама процедура створення при церквах школи – це досить таки складна, по-перше. По-друге, на сьогодні це не на часі, тому що церква не зможе утримати цю школу. По якій причині дитина на сьогоднішній момент обходиться державі від 12 до 15 тисяч гривень, одна дитина на рік. Ми не зможемо отримати, жодна конфесія не візьметься за цю роботу. Це, в принципі, тільки за підтримки держави. Чому, наприклад, та ж сама наша помісна школа, відома наша єврейська школа, вона, в принципі, перейшла на комунальний навчальний заклад. Хоча у них там є фінансування додаткові величезні, але, знову ж таки, це дуже великі кошти на утримання шкіл. Тому при церквах дано не буде. Наталія Олександрівна чітко сказала, що є церковна освіта, яка є розділена. Тобто це недільні школи, все інше. В школах ми не маємо права взагалі викладати предмети, які несуть якусь вузькоконфесійну направленість. Це загальноприйнятні християнські моральні засади. Коли я викладав в обласному інституті післядипломної освіти даний курс, тобто спеціально для викладачів, які в першій чергові, коли ми готували таких вчителів, то я в першу чергу говорив, що тут можуть нанести велику проблему принести при викладанні курсу християнської етики. Якраз в першу чергу це церкви. І це люди, які дуже радикально настроєні в цьому питанні. Щодо освіти, от мені цікаві моменти. Наша освіта, взагалі, вона, скажімо так, потребує певних змін, я погоджуюсь. Але зрозумійте, коли ми будемо дуже радикально ці всі зміни робити, ми приведемо до більшого хаосу. По журналам цікава була тема, до речі. От ви задавали питання електронні журнали. Електронні журнали вже давно існують, ще з 2011, мабуть, такий рік. Питання в іншому. На одному з міжнародних семінарів, якраз це ми були, не буду пригадувати вже де, приїжджали люди з Литви, які вже давно вели електронні журнали, але вони взагалі відмовилися від паперової звітності, паперових бумаг. Тобто, розумієте, в чому? Якщо ми одне щось вводимо, ми повинні розуміти, що щось повинно щось замінити. Ну, не може вчитель займатися однією, другою, третьою темою. Йому, як ви говорили, це не оплачує. От ви ж бачите, вас говорять, я більш ніж певний, що до вашої вчительки вже позвонили і спросили. Ви що, не знаєте, хто у вас мама і чому ви збираєте кошти на це? Тобто, питання... Тому що наших людей якось принуждаєте все виконувати. От ті ж самі побори, цікаві речі, тому що я коли досліджував дану систему, я питав у багатьох людей, питаю, скільки ви приблизно здаєте в рік. Близько, от середня сума по Кривому Рогу, близько 200 гривень фонд школи і близько 200 гривень фонд класу. Це середня, це на рік. Це в середньому, я просто дізнавався, в різних школах в мене батьки різні, мені дзвонять, питають, як, от скажеш, в такій ситуації. Дуже часто батьки якраз дзвонять відповідно до фінансування, відповідно до того, чи здавати кошти, чи не здавати. Я відповідаю, що повинні зробити, як відповісти в даній ситуації.
ситуації. Ну і якщо геть зовсім коротко, на що батьки можуть здавати, і це правильно було б здавати, на якісь екскурсії, поїздки і інший розвиток дітей, а на що не мають і не повинні, ремонти і так далі, це я правильно називаю це? Я розумію, що можливо здавати, можливо і на все. Головне питання – це звітності. Директор школи повинен регулярно робити звітність. Яким чином? Він вивішувати десь на стенді повинен? Чи в електронному вигляді? Чи роздавати кожному з батьків звіт? Є два методи. Один із них достатньо простий. Це, як ви кажете, вивісити, що ви, скільки коштів прийшло і скільки коштів потрачено. Але, знову ж таки, директор не має права збирати ці кошти. Це повинен бути дієвий батьківський комітет. Батьківський комітет, є голова батьківського комітету, є якась комісія, яка повинна цим займатися, перевіркою даних коштів, і потім вони повинні цим займатися. У мене в школі, відверто кажу, у мене був гарний батьківський комітет, у мене була голова батьківського комітету, яка всі новини по селу, вона мені приносила, так сиділа в кабінеті, мені все розповідала. І я дуже вдячний, казав, ви мені прийдіть і розкажіть, що в селі цій говорить про мене. Я потім з нею розмовляв, можемо те. Збирала кошти мене мама. Збирали мене тоді по 5 гривень, я пам'ятаю. Але я до тих коштів взагалі нічого не мав. І коли приходила та мама, дивиться, може вам бумаги купити, бо ви ж розумієте, наша паперова діяльність достатньо висока. Я казав, ну якщо буде та ваша ласка, то купліть. Тобто я взагалі до коштів не прикасався. Коли вже необхідність там доставки чогось, то я вже звертався до них, будь ласка, нам треба бензину купити, проплатити людям. Я домовлявся з спонсором, ну, який мені привозив, але мені ж треба було хоч бензину якогось дань. І я фактично до коштів, ну, я відверто кажу, я до цих коштів взагалі не касався. А звітували саме батьки? Звітувала голова батьківського комітету. На одному батьківські збори починалися завжди з того, що вона говорила, я перевірила всі чеки. Я перевірила всю дохідну частину, я перевірила вихідну, вона сказала, кого питання виникають, я перевірила, в мене все чесно. Вона ще там, двоє-троє батьків, вони просто дивилися, звіряли чеки, дивилися суму грошей, і все було спокійно. Віталій, дуже коротко, одним реченням, рецепт успішної школи на найближчий час. Якою має бути школа і що має відбутися, щоб вона була успішною? Ну, на жаль, знаєте, почув від вчителя таку фразу, яка мені стала, так, знаєте, дуже складно. Нам в школі заважають працювати діти. Розумієте, от на сьогоднішній момент навіть існує певна наказ Міністерства освіти, які забороняють певним чином впливати на освіту на нашій державі іншим органам влади, крім освітянських. І, на жаль, от наші, я думаю, ми можемо щось змінити, коли в нас принципово ми змінимо підхід. Наша методична база, методисти, ну саме суть, методист, він повинен займатися методичною діяльністю. Наші ж відділи освіти, на жаль, дуже прекрасні люди працюють, але вони працюють в системі, яка їх примушує працювати як статисти. Вони просто збирають статистичні дані замість того, щоб просто нести свою безпосередню діяльність по методичній роботі, надання методичної допомоги вчителю, надання просто якихось розробок і все інше. Коли вчитель буде приходити на урок і читати предмет, а не думати, як йому написати звіт. Угу. Розумієте, у цьому питанні. Отже, має бути змінена система, і ми, хто як може, на це працюємо. Поступово повинні змінювати. Так. Дуже вам дякую за розмову. Нагадаю, з нами був Віталій Шульга, громадський активіст у сфері освіти. І це був проєкт «Цілком не таємно». Залишайтеся з нами, стежте за нами в соціальних мережах. І далі буде.